хоче сіпоти бути. І кажу, воно арміруване, руку порюєш, і ти нічого не зробиш. Тут скоро багато підходить, бере добідну, відриває від ручку металічну, і пішов на той другий угол, побив стекло. Може б цього не було, якщо б він був стекла не був. Але що ж, є на них все амнезія, на цих всіх, хто був на Майдані. Та і так минуло. А щоб цього не сталося, може було б і... Як ви отримали поранення, скажіть? Чи яким чином ви взагалі тут? Я вам скажу, що я навіть не відчув, що пуля пройшла. От, дивіться. Дерка. Я цю кофту взяв. І тут дерка. Так само на тілі. Тут дерка і тут дерка. Я не поняв, що я просильний, але підходжу до черемета, за руку її піднімаю і право до свого друга Саша, і звай скоро, бо, наверное, жінка готова. Коротше, прокуратура западна свідчила так, що ця сама пуля, що пройшла через мене, вона пішла в голову в Шеремет. Та сама. І по діагоналі, по всьому вони вимирали і доказали. А ці вже, там і в слідчій Каліні, вже щось вони махнули з другої сторони. Навіть був, ще в мене була, я знайшов осколок, от бачите. Ну він ніякої сили вже не мав, щоб тіло мені десь війти. Не мав сили твої. А цей Саша сказав мені, Йосип, з тебе кров теж валить від КСБК. Я піднімаю таку курку, мене тут фотографірують в інтернет, і вам подав. Я дзвоню з Академії прикордонних військ, дід догрався, і кажу, що це, то неправда. Дід догрався, вже в інтернеті є. Скажіть, будь ласка, суд триває, як довго? Як на вашу думку, скільки він ще може тривати і чому? Що? Чи затягується суд, на вашу думку, чи не затягується? Що має тривати? Суд. Чи затягується, суд? То ви просто не затягуєте? Цей суд має тривати і рік, і два, і три, і шість, і сім. Ви дивіться, як вони ведуть справу. Нікуди. Тепер спеціальне якесь там бюро відкрили в Києві при Генеральній прокуратурі розбиратися Майдан, за Майдан. І я вам скажу, хто б нас стріляв? Опозиція розстрілювала в опозицію в Києві. Це точно так. Я точно можу прізвище.